Кропивницькому проведуть інвентаризацію МАФів і кіосків. Для цього міській раді сформували спеціальну комісію. Завдання – перевіряти паспорти, прив'язки у власників тимчасових споруд. Ці об'єкти, які не матимуть дозвільних документів або їхній термін сплив, демонтують, попередили міській раді. Продовжити строк дії паспортів, прив'язки власники МАФів та інших тимчасових споруд можуть у центрі надання адміністративних послуг. Таким чином ми хочемо впорядкувати місця для розміщення тимчасових споруд, це в першу чергу, і в другу чергу там, де знаходяться на комунальній землі, наповнити бюджет.